Відкриває виставку Олімпійська бібліотека. На полицях книги різних років. Така узагальнююча книга, вона вийшла в 2012 році. Вона називається «Призери Олімпійських ігор. Хмельницька область», куди війшло 30 осіб, які життєво пов'язані з Хмельниччиною, тобто народились, проживали, виступали за нашу область. І також туди війшли не тільки олімпійці, паралімпійські призери, юнацькі олімпійські ігри, юнацькі європейські фестивалі. Далі – усе те, чим живе обласне відділення вже 20 років. За цей час зроблено чимало. Зокрема, у 2015-му в області проведено понад 90 спортивних заходів. У нас є і спортивні заходи, агітаційно-пропагандистські, виховного плану – це олімпійські уроки. А зараз ми провели два заходи серед всіх верств населення – це олімпійський ерудит, зараз підводяться його підсумки і будуть відзначені кращі. І олімпійська листівка – це серед трьох категорій дітей. Взяти участь у змаганнях міг будь-хто, незалежно від віку. Олімпійські уроки, які проводяться з 2006 року, вони починаються з дитячих садків. Проводяться в нас змагання «Жвавий повзун», це вже від 6 місяців і старше діти приймають участь. І закінчуючи ветеранами, будемо говорити, сивочолими, в нас в цьому році приймали останні змагання, відбулися тиждень назад, тут з плавання, були люди по 80 років і старше. Знайомитися з роботою обласного олімпійського комітету можна буде протягом 2 тижнів. Стільки й триватиме виставка.